Вітаємо вас, наші глядачі! І сьогодні ми будемо виготовляти з вами зайчика із сказки яка? Рукавичка, ви вже здогадалися. І допомагати мені буде В'ячеслав і Настуся. Приєднуйтесь до нас та ростіть великі. Тому ми почнемо роботу. В'ячеславчик виріже вушко для зайчика, а Настуська наповне лапку для зайчика. А я буду робити мордочку. І зараз я вам покажу, як це все зробити. Дітки, ви приступайте до роботи, бери Настуся синтепон. Тобі має поміститися два вушка, пам'ятаєш? Угу. Дивись, щоб помістилося. Добре, я приступаю до роботи. Найперше, дивіться, у мене є ось така заготовочка. Найперше, мені потрібно відділити тулуб і голову. Зараз я перев'яжу, меншу частинку я лишаю на голову, більшу на тулуб. Ось так. Легесенькими ось такими рухами я перев'язую ниточкою. Ось так. Бачите, голівочка є. Все готове. В'ячеславчику, виходить у тебе? Угу. Дуже добре. А в тебе, Настуся? Ти мені показуй, добре? А я буду дивитися, чи в тебе все гарно виходить, добре? Будеш зі мною радитися. Поради мені її питати, я тобі буду допомагати. Ось так, голівка наша готова. Ось так, бачите, голівка готова. Зараз, що у зайчика? Допомагайте мені, я зовсім забула. Лапки. Лапки, ще що? В'ячеславчик. Вушка. Вушка, ще що? Хвостик. Хвостик. І тулуб. Тулуб, а мордочка? А носик? Зовсім забула. А оченятка? Так. Ось так, бачите, мордочка у нас така є. Ось така була в нас заготовочка біленького кольору, і я її зв'язала ось так по центру. І в нас вийшла ось така мордочка. Нам залишилось її прикріпити. Прикріпити, а де прикріпити, зараз мені підкажуть мої помічники, звичайно. Куди ж я без них? Дивись, Настуська, як ти думаєш, ось так прикріпимо мордочку? Так. Чи вище? Чи нижче? Як прикріпимо? Вище, нижче? Вище, правда? Ти думаю, як? Що нижче. А ти як думаєш, Настуся? Я думаю, що вище. І я так думаю. Ну, більшість перемогла, тому ми кріпимо вище. Кріпимо вище нашу мордочку. Ось так. Кріпимо вище нашу мордочку. Настуська, так ми хотіли? Так. Так. І носик чорного кольору. Ось так буде. Над мордочкою. Уже готова перша лапка. Боже, яка ти молодець, яка ти розумничка. У мене готова. Справилася дуже швидко. У мене готова перша вушка. І ти молодець. Добре, Настусечко. Ще в нас друга лапка ось тут. Її також потрібно наповнити. Добре? Ти тут трішечки більше синтепону дай. Дивіться. Ось так. Швидко. І гарно. Зараз дівчата та хлопчики, нам потрібно, що ми говорили, що зайчик має? Ану, пригадуємо. Очки. Очки. Правильно, Настусечко. Очки ще потрібно нам прикріпити нашому зайченятку. І я кріплю оченята. Ось так, одне очко. І друге очко. Очко прикріпили. Дивіться, як ми з вами швидко працюємо. Ви мені допомагаєте, і все дуже швидко в нас виходить. І гарно. Ось так. Нам залишилось вушка і лапки хвостик. Дивіться, Настусечка вже наповнила, В'ячеславчик вирізав. Але я ще дам тобі, знаєш, яке завданнячко? Дивіться, якщо в зайчика є вушка, вони ж не одного кольору, правда? Так. Вони двох кольорів. Тому другого кольору посередині в нас буде білого. Добре? Mm-hmm. І тобі ще одне завданнячко вирізати, ще ось такі дві заготовочки. У мене два вушка ще одно. Ну, молодець, справився чудово. Ось так, вушка є у нас готові. Дивіться, лапки у нас ось тут зайчикове, одна вже є прошита. Іншу я зараз прошию і заодно покажу вам, як це робити. Голка, нитка. Дітки, як ви думаєте, наші глядачі будуть вдома робити іграшку? Так. Ви б зробили з батьками? Так. Дивіться. Я дуже рада, що ви б захотіли таку вдома іграшку зробити. А скажіть мені ще, що вам відомо про цю казочку?
Нам відомо, що там були лисичка, зайчик, жабка, вовчик, кабан і ведмідь. І мишка. Ой, які ви розумні. Прям все знаєте про казку, ще й мене навчите. Тому що, можливо, я не так добре знаю її, як ви. Навчите? Так. Ну, коли ми її будемо в кінці пригадувати, ви мені обов'язково її розкажете. Добре, лапка в нас готова. Дивіться, лапочку я прошила ниткою. Ось так і ось так, в двох місцях. Зараз я її прикріплю. Ось так. Лапка. Одна. Дивіться, Настуся, підходить зайчику? Підходить. В'ячеславчику? Підходить. Дякую. Мої експерти схвалили роботу. Продовжуємо. Другу лапочку. І вже лапки готові. Яка ти молодець. Ти справжня помічниця для мене вже стала. Дивися, лапки дві готові. Ну, без вушок він зовсім на зайчика зараз не схожий. Погоджуєшся зі мною? Так. І я погоджуюсь з тобою. І ти погоджуєшся. Добре, зараз нам потрібно хвостик. Ось таке штучне хутро ми використовуємо. Дітки, що вам це хутро нагадує? Мені це нагадує... Носити його на де? На курточках, правда? Зараз носите на курточках. Хоч якщо у вас курточка... Ви зносили курточку, хутро не викидайте. Будемо зайчиків робити. Добре. Зараз ми прикріплюємо ось хвостик. Ось. Дивіться, який пушистий. Я вже готова. Молодець. І я. А ще дві зробив, так? Угу. Молодець. Дуже швидко. Несподівано. І я зробила свої лапки. Молодці. Як ви все швидко? Що це за мене? Я вже зовсім за вами не встигаю, дітки. Які молодці. Зараз ми повинні наші вушка прикріпити біленьку серединку. Я прикріплюю серединку до вушок. Настуся, чому заскучала? Нічого. І другу середину. Просто нам вже немає нічого робити. Нічого, ми зараз роботу обов'язково знайдемо. А хто мені буде експертом моїм розказувати мені, чи я все добре роблю? Я ж вашої поради питаю, тому що без вас я ніяк не справилася з роботою. І казочку будемо пригадувати разом. Ось так, дивіться, серединки готові. І зараз нам залишилось прикріпити наші вушка. Ось так прикріпимо. Як ви думаєте, так буде добре? Ага. Ось так буде добре? Так. Чи ось так? Як ви думаєте? О, висока. Це точно. Ви таку вгору? Але може воно впаде. Воно впаде? Чому? Не впаде, ми прикріпимо, все буде триматися. Воно гарно. Я трішки підрівняю. Добре, прикріплюємо вушка. Зараз будемо дивитися, впадуть вони чи не впадуть. Я думаю, що все буде добре. Ось так одне вушко. Аж треба трішечки потримати, щоб приклеїти. В'ячеслав, що за вираз обличчя? Ти що, не довіряєш нам? Я думаю, ми з усім справимося. Але тут треба до автомату, щоб воно так було. Ні, все буде добре. Повір. Не одного зайчика ми вже зробили, правда, Настусь? Ось так, я також так. А що, двох-трьох ми зробили? Бачиш. І ще нам залишилось отаку зачіску зайчика зробити. Чубок. Ну так. Щоб він такий красивий. Красивий був. Ось так. Зачіска в зайчика нашого готова. Як на мене, непоганий. Вийшов зайчик, правда? Настусь. Ну я також так думаю. І ще нам залишилося дві лапки. Ось такі. А як зайчик без лапок? Ну так, дві є, а дві ще потрібно зайчикові нашому прикріпити лапки. І я зараз зв'яжу. Ось цей заготовочку, що Настуся зробила мені, зв'яжу і ми прикріпимо. Ось так. Настуся, може ти мені допоможеш, іншу зв'яжеш лапку? Ну давай. В'ячеславочку. А мені потрібна нитка. Бери, я тобі допоможу. Давай, я тобі допоможу. Ось так. Зав'язуй. Робота, вона вже йде до завершення. Залишилось тільки прикріпити лапки. З допомогою моїх чудових діток, які мені допомагали, ми справилися дуже швидко. Зараз нам залишилося пригадати казочку. Правда?
Так. Чи ви пам'ятаєте? Бо ви казали, що мене навчите казочку. Дивіться, ось так. Одна лапка в нас, яку зробила Настуся, і інша. Зараз подивимося, хто з нас краще знає казочку, ви чи я? Як думаєте, хто з нас краще знає казочку? Ми думаємо, що ми. В'ячеслав, також так думаєш? Все, зайчик в нас готовий, ось такий. Нам потрібно ще йому вусика прошити чорною ниточкою. Але ми прошивати не будемо, але ви вдома обов'язково це зробите з батьками. Домовилися? Дітки, так, що це у нас? Рукавички. Рукавичка. А біла вона у нас чому? Тому що зима. І дідусь її загубив. І поки він її знайшов, вона вже зовсім снігом припала. Тому вона білого кольору. А з другого боку, вона яка? Сіренька. А чому? Тому що вона в снігу лежала і не замостилася. Сніжком не припала. Ось ми зараз будемо пригадувати цю чудову казочку «Рукавичка». Ось так, розв'язуємо книжечку нашу, оригінальну у вигляді рукавички, і бачимо, як була казочка наша, ну, пригадуємо. Ішов дідусь лісом і з собачкою. Так, ішов, загубив він рукавичку і зразу зовсім цього не помітив, пішов собі далі. А тут лісом ішла сіра мишка. Де вона в нас? Ось так. Йшла сіра мишка. От так іде. І побачила що? Рукавичку. Рукавичку. Подумала мишка, яке щастя. Я зовсім замерзла на вулиці. Піду я в рукавичку погрітися. Злізла мишка в рукавичку. І живе собі там. Аж раптом лісочком хто стрибає? Жабка. Жабка. Як жабка? Жабка. Скриготушка, так? Бігає жабка. І йде до рукавички, питає, а хто в цій рукавичці живе? Правильно. Мишка каже, мишка скриботушка, а жабка каже, пусти мене в хатку. А мишка каже, добре, будемо жити двоє. Хто йшов? Зайчик. Зайчик. Шов зайчик, бачить рукавичка. І питає. А хто в цій рукавиці живе? Мишка скриботушка і жабка скриботушка. Пустіть і мене. Ну, заходь. Стали вони жити втрьох. Дивіться, а в нас тут сніговичок. Він також в рукавичці був, як ви думаєте? Ні. Ні, він просто там в лісочку був, хтось його зліпив, правда? Біжить лисичка до хатки, питає, а хто в хаті живе? Мишка-скрипотушка, жабка-скрипотушка, зайчик-побігачик. Лисичка каже, пустіть мене в хатку. Стали вони жити в чотирьох. Дуже добре, пустили в хатку і лисичку. Далі Настуся хто був? У нас був Вовчик. Вовчик-братчик. Іде він до рукавички і питає, а хто в цій хатці живе? Мишка-скриботушка, жабка-скриботушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка. Каже Вовчик, пустіть мене в хатку. Вони кажуть, добре, будемо жити в п'ятьох. Так, молодець. Пішов і Вовчик, їх вже так багато, зовсім тісно їм стало, місця не лишилося в рукавичці. Аж раптом лісом іде хто? Ось тут у нас Мішка. І що було далі, Настуся? Хто в цій рукавичці живе? Мишка-скриботушка, жабка-скриботушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, Вовчик-братик. А Мішка каже? Ну, пустіть і мене в рукавичку погрітися. А вони кажуть, нема місця вже. Ну, але він так благав, ну, будь ласочка, ну, я тільки з краєчку, так погрітися, бо мені зовсім холодно. І каже йому мишка, ну, залазь. Ну, добре, пускаємо. І ведмежатко залізло. Далі що було? Далі дідусь раптом додивився, що він без одної рукавички. І повернувся шукати рукавичку разом із собачкою. Собачка швидко знайшла рукавичку. І всі звірі повтікали з рукавички. Всі звірі повтікали рукавички. Дідусь забрав рукавичку. Ось і казочка кінець.
Дякую, що мені допомагали робити зайчика, розказувати казочку. Ростіть великі та здорові. Приєднуйтесь до нас. Дякую, що були разом з нами.